Немо питання з інтелектуальної власності. Що це за питання? Я навіть зайшов тільки що на сайт Верховної Ради. Остаточного чіткого порядку денного навіть досі немає. Давайте взагалі згадаємо, коли останній раз збиралася Верховна Рада, а збиралась вона 20 квітня. Май, майже так, майже місяць тому не працювала Верховна Рада. Тому, взагалі, якщо говорити... Ну, дивіться, місяць же не працювала. Був е час для того, щоб ці питання узгодити, доторгуватися, плюс ну вселя якусь надію, що стосовно чогось таки домовилися, наприклад, риторика генерального прокурора, який анонсував п'ять подань в останніх його заявах три подання. Тобто, вочевидь, так, два голоси якісь є. От вам ну, от, пов'язуєте ви з тим, що певні голосування будуть те, що, успішними можна. чи ні? Ось таку риторику те, що від генерального до, те, що прокурора, в покувому форматі домовлялись. Так я підтверджую це. перемовини йшли. Депутати плідно працювали в закордонних округах. Зазвичай вони працюють десь там на, за кордоном в країнах Європи. Таке було, і я я це підтверджую. На жаль, системних рішень очікувати від Верховної Ради вже не варто. Якщо на неї не тиснути, От, до речі, 17 числа ми будемо проводити свою акцію під Верховною Радою, будемо актуалізувати ці питання: антикорупційний суд, ем, е, вибори про відкритим виборчим списком. Туди ж можна включити ЦВК і так далі. Без тиску, так чи інакше вулиці, суспільства, медіа, Верховна Рада не може приймати закон. Ось ну, казати буде успішним. Дивіться, чи адже там парубій говорить про те, що із центральною виборчою комісією все ж таки питання буде вирішено вчетва. Ви я вам хочу сказати, що по парубій, як ви знаєте, як пластинку якусь вмикає слухати, але зараз так звичайно підвищення. Ну давайте я можу. Я не знаю, можу покопати зараз хвилинку в телефоні і знайти п'ять заяв, де парубій казав стосовно центральної виборчої комісії питання буде вирішено, і вже рік так йде. Я нагадаю всім, що центральна виборча комісія фактично нелегітимна, бо вона витратила строк своїх повноважень. Вже четвертий рік йде. Четвертий рік. І четвертий рік це це питання ніяким чином не ну не, не можна зрушити. Як ви оцінюєте ризик того, що наприклад і цей четвер буде провальним, і зі старим складом центральної виборчої комісії найближчі вибори можуть відбутися? Перше, чому хочу пояснити усім, чому зараз затягується питання щодо центральної виборчої комісії. Діюча влада хоче створити в центральній виборчій комісії свій кворум. Я нагадаю, що центральна виборча комісія буде працювати щонайменше 7 років після того, як е, затвердять її склад. Тобто вона буде проводити вибори ці президентські, наступні парламентські, місцеві і так далі. І так далі. Тому Діючи президент і разом з його, так би мовити, партнерами з народним фронтом просто хочуть, щоб їхні люди, більшість їхніх людей, щоб контролювати всі рішення майбутньої центральної виборчої комісії. Тому вони грають з нами знову ж таки в неперські когось там не враховують їхню квоту в, в центральної виборчої комісії. В як в членах це їхнє завдання. Порошенко хоче мати з такого власного, вибачте, підрахує Хіндовського, який як при Януковичу, рахував голоса як потрібно. Ну давайте так коректніше сформулюємо. Мадерував вибори. Як йому запотрібно? бо від центральної виборчої комісії дуже багато що залежить. А все ж таки, так, стосовно чинного там складу, ось перелік кандидатів, ви бачили порівняно з попереднім той список, який був два роки тому, який обговорювався, що не було там представництва опозиції, все ж таки зміни є. Зміни є, але як ви їх оцінюєте. Але е, в опозиції немає більшості. Опозиція так вона представлена так чи інакше. Там деякими представниками за квотою. Але Порошенко сформував е, ці ці квоти таким чином, що більшість. В, в, в будь-яких обставинах буде контролювати більшу центральну Цей виборчу комісію. Цей центра принцип це, чинне законодавство чинне не законодавство. регулює е, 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 е. Вон, Воно не регулює Це ж добра правда. воля лише так і догодж, е, е, 100%, домовленість політичних сил. А як вважаєте, коли це питання постало після там року? Так і поясніть там з правової точки зору, чому це питання не було не, не врегулювали в правовій площині? Щоб це було, щоб ви, знаєте, було все справедливо, я не можу коментувати якийсь знаєте, такий нахабний правовий негілізм, ну тобто порушення Но зараз закону, же немає цього правового звоку... нігілізму, Як це якщо немає? порушується квотний принцип і а законодавство не, не передбачає я, я, зараз не, я зараз не про квотний принцип, я про те, що. Протягом чотирьох років не було прийнято рішення щодо заміни членів центральної виборчої комісії. Ось перші дні, коли прийшов Петро Олексійович Порошенко. Він мав чітко поставити собі за завдання: закон має бути понад усе, і він, як гран конституції, має виконувати цей закон. А що в мене не по закону? І скласти великий перелік цього. І в цьому переліку має бути там першим десятим, неважливо ситуація з регулюванням членів центральної виборчої комісії. І, звичайно, він там перше місце роботи мав урегулювати це питання. Зараз суспільство бачить, який знаєте, ну дійсно правовий нігілізм. Якщо президент, Верховна Рада. Центральна виборча комісія порушить конституцію закон, що вже говорити про звичайних людей. Вони також будуть порушувати закон з конституцією. Тому ось я ж кажу: я не можу коментувати якісь, знаєте, ну безглузді вчинки президента. Я знаю, чому він це робить, але це точно не вписується в ситуацію, коли президент як гарант конституції повинен дос, ну, робити все, щоб ця конституція виконувалась. Стосовно виборчого законодавства, тему ви вже зачепили, так от знову ж таки ваші прогнози, наскільки воно там буде змінено, зараз в експертних полах про що говорять про те, що чинне законодавство, яке існує, для нього до нього вже пристосувалися і всі і влада, і там опозиція розуміють, які можна знайти лазівки, яким чином там потрапити до Верховної Ради. А ви ж я так розумію, з огляду на вашу політичну активність, все ж таки в виборах будете брати участь, і от зараз з огляду на це законодавство, яке існує, як ви його бачите? Та от яке все ж таки краще, яке е, ну якому ви більше довіряєте, де більше бачите шансів того, що потрапити дуже до верховної ну, просто ради все... наступного скликання? Перше, я не маю знаєте, як за мету знову потрапити до Верховної Ради і так далі. Можливо? Ну, але ж такі наміри є? У вас? Наміри є, але за певних умов. Умова перша. Нам треба змінити президента. Зараз кажуть, що нам потрібен антикорупційний суд там і так далі. Так потрібно. Але в першу чергу нам, знаєте, потрібен антикорупційний президент. Я не вірю, що з цим президентом мають йти якісь реформи. Тому наше завдання завдання номер один через 11 місців вибори. Будь ласка, об'єднана опозиція має об'єднатись, висунути єдиного кандидата. І ми повинні перемогти в цих виборах і далі продовжувати реформи. Просто так опинитись. У наступному парламенті я вже був. Я два скликання був у парламенті. Я знаю, що один депутат, десяток, навіть 50 депутатів у Верховній Раді вирішити нічого не можуть. Якщо або в тебе є більшість, або ти, скажімо так, контролюєш. Посаду президента, і в тебе є можливість призначати Генерального прокурора, принаймні робити дії, які будуть призначені твій Генеральний прокурор, голова Служби безпеки і так далі, так і далі, голова Нацбанку, там і так далі. Тому е е е рішення перше: це е президентська ситуація, якою торкнувся. Що стосовно виборів в Верховну Раду. А вони мають проходити по відкритим виборчим спискам. Ми маємо ліквідувати мажоритарну систему, яка є корупційною. І я не знаю про це вже не казав хіба ледачі. Якийсь так всі розуміють, що є. Я був на мажоритарці. Uh -huh. Я її програвав. Засівають гречкою. Як взагалі робиться ситуація? Ти потрапляєш в Верховну Раду. Якщо ти воруєш, в тебе зворував, наприклад, ну, давайте так, загально, 10 мільйонів, 5 мільйонів витратив на виборчу компанію. Пофарбував лавочки, відремонтував е е будівлі і так далі, роздав гречку е і потрапив в парламент. Той депутат, хто не грабував, в нього нема грошей, він не конкурентно здатний, і тому мажоритарна система в діючих умовах, можливо, в Німеччині це нормальна система в українських реаліях. Це система, яка фактично є фундаментом взагалі цієї uh -huh. політичної корупції. Тому треба її ліквідувати, треба зробити так, щоб люди мали змогу впливати на список. Більше того, один закон... але ж люди дивіться, мають бачити своїх потенційних кандидатів. Говорити говорите там про фінансовий ресурс. Він вже все одно потрібен для там роботи в регіонах. Для так, так. того щоб їздити на якісь зустрічі, для ну навіть якоїсь візуальної презентації, так, що інакше, тому що якщо потрібен. цих так. бордів немає, чи якихось там роликів, а, банально виборці про це не знають. У Но яку одна... це цифру вимірюється, власне, звідки чесні кандидати ці гроші можуть брати? Чесному кандидату можна зібрати за рахунок фанрайзінгу, за рахунок спілкування з людьми. До речі, в мене нам на моїй виборчій компанії найпопулярніший внесок був 100 гривень. Тобто 100 гривень це люди, які е, е, якщо це... Умовно кажучи, сотні або навіть тисячі людей це вагомий внесок ага. загально. Е, якщо збирати чесно е, е, за рахунок малого і середнього бізнесу за рахунок фанрайзінгу, це мільйони гривень. гривень. Якщо це це за, за умови, якщо цього кандидата знають. А якщо, якщо людина знає, йде вибачте. в політику, та як її себе розкручувати, а скільки у місцеву спочатку виграває місцеві вибори для місцевих виборів добре, це... сума яка? Ну все одно для того, щоб потрапити в місцеві. Ну, різні. В якщо це, якщо це київська... Від і до, якщо це київська, давайте так бувають різні мажоритарщики. Бувають випадки, коли людина проходить от, за рахунок там чесного збирання коштів, як Віктор Чумак, це, але це Київ маєте на увазі це не, не не села там і так далі. Тут легше працювати, компактність і так далі. Тобто в нього там обійшлося в мільйони гривень. І якщо йде мова про більш масштабні виборчі компанії, то середня виборча компанія це від 1-2 мільйонів доларів до там. П'яти я знаю, що Березенко і сім мільйонів доларів виконув е, на виборчу округ. Майте на увазі, коли кандидат витрачає такі гроші на виборчу кампанію, він прийде у Верховну Раду і буде їх відбивати, відбивати назад, не тільки що він витратив, а ще й собі, скажімо так, заробити, бо він не просто так іде в парламент. Ось. Тому тому така ситуація, тому щоб такого пінгруття не було, просто мажоритарку треба ліквідовувати. Так, але якщо в кандидата немає грошей, він не може зібрати через там свою якусь, знаєте, ми війну не А якщо, в кандидата... От, якщо ми говоримо Дивіться, про рівні у якщо, якщо в нього не взагалі немає грошей, то це його проблема. Він Скільки не загитував. потрібно, який мінімум. Давайте закон. так за ну, для м, якщо буде прийняти новий виборчий угу. закон, про який ми кажемо з відкритими виборчими списками, і е, забороною політичної реклами по телебаченню. Це рівні виборчі умови, і ем, достатні підйомні кошти. Тобто, це ну мовно кажучи, це ті, які демократичні кандидати можуть зібрати від і до простоконту. Я думаю, сума. що це біля декілька мільйонів гривень е, можна з цими грошами їх зібрати, скажімо так, з малого і середнього бізнесу. Йти до е, йти на вибори. Тобто але це але не олігархічні дивіться, гроші. Дивіться, але ж потім потрібно їх буде відбити якось. І повернути бізнесу, і чому, власне як чому? це вимірюватиметься вже? насправді. Давайте так. А чому, наприклад, умовно кажучи, мені там пенсіонери і, і, і лікарі жертвували свої гроші, тому що я б і мали середній бізнес, тому що я у парламент і змінював систему? Вони точно знають, ну принаймні надіються, uh -huh. я точно знаю, що я не буду брати хабарі. Що я буду змінювати систему? Що я буду боротись за закон про імпічмент щоб контролювати президента? Що я буду боротись за прозорість на державних підприємствах, щоб там не було корупції? Що я буду боротись за... Інші інші системні речі за ж ну, ви гривень... розумієте, що гроші можуть в кандидата вкласти так, але результату такого не отримувати. І можливо, потім політику якось доведеться це все компенсовувати, так чи ні? -е чи як... такого не відбувається. Їх... Ті люди, які жертвували мені на виборчу mm -hmm. компанію, от я брав участь у Чернігові. Відверто кажу, жодного разу я не прийшов, не по почув там Єгора, ось Ми тобі переказували, пам'ятаєш на твій виборчий рахунок там 500 гривень. А давай ти нам... А ти нічого робив. не зробив. А ти нічого не зробив. Такого, ну такого не було. Uh -huh. І і і і ну, ави це... повернули б, якби було такі і це карти. відверто. Адже там що стосується питань медицини прозорого податкового законодавства, ці теми не виріці ці питання. Не вирішила Верховна Рада Восьмого Сам, саме що, щоб я повернув? Гроші так. Ну, ну, якби були такі звернення. Ви, ви я не можу повернути гроші, бо я всі ці гроші, які я збирав, я витрачав на виборчу компанію. Тобто, чітко, легально, в мене були якісь палатки. Я виробляв якусь газету там і так далі. І так далі. У мене була офіційна юридична приймальна, я допомагав людям. Тобто, в мене немає, умовно кажучи, півмільйона гривень, щоб повернути людям. Це вибачте, ну по цьому по цій формулі, як би нам дивно це не звучало, живе весь цивілізований світ. Політика популіст. Можуть приходити і говорити якусь маячню, але маєте mm -hmm. на увазі, що їх фінансують олігархи. А політики, які щось хочуть змінювати, вони б виходять і говорять, умовно кажучи, реалі no, Але Тому... бачите, все ж таки гарні речі. Політика обидвох таборів, які ви перерахували, озвучують в студії. Єдине, що конкретно вже обравши їх до Верховної Ради, люди розуміють, хто робить конкретні справи, а хто так, виключно, але маєте наваждає на популізм. але. Маєте на увазі, чому ось то та формула? Чому? Ми постійно там протягом десяти 10, десяток років кажемо: ось чому ми вибираємо вибираємо в парламенті завжди ці, вибачте, ну не буду називати погані слова. Так угу. чому так складається? Тому що це цю корупція створює неконкурентні умови. Вибачте, я був у парламенті, я нічого не нажив собі. В мене нема квартири власної навіть в Києві. Я живу в зйомної квартири на лівому березі, переїжджаю на метро. В мене немає якихось там офшорів І так далі. Люди, які були в парламенті і наворували, накрали собі мільйони. Вони створюють неконкурентні умови, uh -huh. бо вони можуть по собі борди, рекламу на телебаченні, поїздки і так далі. Ось, ось і все, Твора, ось, але ж це на рівні умови так само створює законодавство? От, наприклад, такий пункт, як відкликати народу, абсолютно, абсолютно правильно, абсолютно його правильно. відсутність його там, наприклад, присутність у чинному законодавстві, якби він був якось кардинально впливала б на цю ситуацію чи ні, о, впливало б 100%. І Я вже мав розмову там із Анатолієм Гриценко, так як і наша політична сила підтримала його на президентські вибори, і з Андрієм Садовим, з Віктором Чумаком. Хто б, якщо й оцей єдиний... Опозиційний кандидат перше переможе на виборах президентських я маю на увазі. Перший один із перших його законопроєктів має бути е, процедура відкликання народного депутата. Порушуєш конституцію, не приходиш на пленарне засідання, будь-які інші дії, які не влаштовують виборців, відкликання до побачення і не хочеш працювати в Верховній Раді. Йди працюй де завгодно. Тобто, ці механізми обов'язково треба закласти в в ці, в процедурних рішеннях, щоб депутати чітко знали, що в будь-яких момент їх можна. Буде відкликати і більше прощаває депутатський мандат. Ігор, повернемося все ж таки до виборчого кодексу. Перше читання він пройшов. Зараз чекає на друге читання. Різні прогнози від експертів. Надзвичайно величезна кількість поправок. Так і встигнуть його до виборів чи не встигнуть ухвалити величезне питання, але ще більше насторожують так. Прогнози, які вже на експертному рівні а, висловлюються, що знаєте. Буде, ну так би мовити, нове старе виборче законодавство, тобто е мажоритарка без мажоритарки юридично закріпленою. Ви наскільки ну там володієте інформацією, ситуацією, що зараз відбувається, і чи справді власне ось та кількість справок, яка вноситься, вона якраз і закріпить цю мажоритарку е де-факто, хоча де юре її не буде. Перше, завдяки. Нашій, скажімо так, суспільній активності. А ви згадуєте у восени осінню були мітинги під Верховною Радою двісті двадцять голосами, за Верховна Рада прийняла закон про візаконопроект про відкриті виборчі списки в першому читанні? Так були самі здивовані зараз. Йде вказівка. Так от це власне шоком для багатьох повладних сил. Е, зараз йде вказівка від адміністрації президента не підтримувати цей проект і провалювати його. Тому 17 числа під стінами Верховної Ради ми знову будемо збиратись тиснути на парламент, боротись за, скажімо так, за свої позиції. Я знаю, що вони не хочуть. Відкритих виборчих списків і той закон в тій редакції. Ще раз повторюю, тому що там частково він ем, забороняє політичну рекламу, а їм це невигідно. Вони хочуть всі акумульовані гроші, зарядити зараз в рекламу. Ми навпаки хочемо, будь ласка, хочете балотуватись і йдіть до людей. Розмовляйте з ними, переконуйте їх. Якщо люди вас нормально сприйняли і не забросали, вибачте там вас яйцями і помідорами, це вже нормально, це вже гуд. Переконуйте їх. Так, вони не хочуть цього робити, тому там є певні норми, які їм не вигідні. Тому вони хочуть провалювати перша позиція. і Друга позиція вони хочуть зберегти мажоритарку. Бо Кананенка, Грановський інший от, власне список. про Он... форми збереження цієї мажоритарки, я до чого веду. чи може бути настільки водозмінений цією величезною кількістю поправок а, цей виборчий кодекс, що фактично він закріпить мажоритарку, а, але ну це все Ні, буде поправками, презентовано поправками, так, нібито все поправ... за відкритиме. Ну звичайно, наша Верховна Рада і наша влада може зробити все, що завгодно, і з будь якої гарної ідеї можна зробити те, що їм потрібно, але все ж таки вони будуть намагатись зберегти ситуацію стару консервативну, той закон, який був ще прийнятий. Нагадаю, у 2011 році законом Януковича навмисно коли підняли з 3%, до 5% бар'єр, коли встановили мажоритарку. це до речі, все було зроблено навмисно, щоб контролювати парламент. Порошенко хоче е, зберегти той старий закон, закон Януковича. Новий навіть ну модернізувати. Я ж кажу, там можливо інші сценарії проглядаються, але це, це нереально.